8 вересня відбулася чергова сесія Смілянської міської ради. Перед початком її роботи міський голова виконав почесну місію, вручивши відзнаку командира військової частини смілянину, який нині разом з іншими турує нелегкий шлях до перемоги. До нас від полковника Ілії Єгорова на моє ім'я надійшло таке звернення. Повідомляємо, що мешканець вашого міста, лейтенант Дяченко Артем Олександрович, проходить військову службу за контрактом у військовій частині, яку я назвав. Сумлінно виконує свої службові обов'язки, проявляє особисту мужність та героїзм, стійкість та рішучість при виконанні військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя під час заходів із забезпечення національної безпеки і оборони. Прошу вас довести до всіх жителів вашого міста та окремо до родини військовослужбовця про достойні вчинки Дяченка Артема Олександровича. Хай він послужить зразковим прикладом для майбутніх поколінь вашого міста. Вірю, що майбутні захисники, ваші земляки, юнаки, дівчата, які прийдуть до лав Збройних сил України, будуть брати приклад з вихідця вашого міста і будуть так само гідно виконувати завдання за призначенням та захищати нашу рідну землю. Разом до перемоги, полковник Ілля Єгоров. Тому вважаю почесним обов'язком на сесії міської ради вручити подяку Зарецькій Олені Юрівні, матері нашого військовослужбовця Дяченка Артема Олександровича. Я вам щиро дякую за вашого сина. За те, що його оцінили дійсно командування Збройних сил України. Тому всіляких вам гараздів, все разом до перемоги, вона обов'язково буде. Йому здоров'я, терпіння і вам також. Дякую. Всього самого найкращого. Від дружнього колективу виконавчого комітету та депутатського корпусу матері військовослужбовця передали й допомогу у вигляді продуктових наборів. Також цього дня міський голова вручив подяки, що надійшли від військових смілянським волонтерам, у тому числі і меценатам з числа депутатів міськради. Командування та весь особовий склад військової частини висловлює щиру вдячність за вашу працю та благодійну допомогу. Ваша підтримка дає можливість нашим бійцям ефективно боронити країну та сприяє наближенню перемоги. Щиро зичу добра, здоров'я, злагоди, міцного здоров'я, оптимізму та сил у вашій роботі. Подякую, дозвольте нагородити нашого волонтера, мецената Натальченка Романа Андрійовича. Дякую вам. Дякую. Також подяки надійшли від командира військової частини, полковника Максима Токаренка, нашим депутатам. Тому дозвольте вручити ці подяки, які допомагали цій військовій частині, Кридзинському Юрію Яковичу. Ці подяки надходять на ім'я міської ради і на моє ім'я, тому я їх і вручаю. І така ж подякою дозвольте нагородити Поліщука Богдана Анатолійовича. Традиційно цього дня присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих земляків в російсько-українській війні. Під час розгляду питань порядку денного дискусії виникли лише щодо встановлення граничного терміну надання 100% пільги на сплату земельного податку на час проєктування і будівництва. Попередньо профільна депутатська комісія рекомендувала рішенням сесії встановити пільгу не більше як на 3 роки. Проте депутат Ніколаєв вніс пропозицію на сесії зменшити цей термін до 2 років. Дамо надію людям на 3 роки, а потім будемо зменшувати, це буде не геть красиво. Коли ми додамо, ми бачимо, що воно працює, що зловживань немає, тоді ми можемо і додати. Проте пропозицію колеги підтримали лише 12 депутатів. Рішенням більшості пільгу надаватимуть до введення об'єкта в експлуатацію, але не більше, ніж на 3 роки. Ще одне питання стосувалося того, чи дійсно люди, надану рішенням сесії матеріальну допомогу з бюджету на встановлення індивідуального опалення, використали за призначенням. Центральне опалення вже відрізано. Якщо вони їх не використають за призначенням, то вони будуть зимою просто мерзнути. Тому у них варіантів не було, щоб використати їх не за призначення. Всі угоди там укладені, вже робота виконується, вже фактично виконано. Усі інші проєкти рішень, серед яких була низка земельних питань, виділення коштів на придбання автокрану для КП ВДГО, визначення об'єктів комунальної власності, що підлягають передачі в оренду, тощо депутати проголосували без додаткових обговорень.